ліками, продуктами харчування, засобами захисту, а від сьогодні і БТРами вінничани наближають перемогу української армії. Вже незабаром відновлений спеціалістами 45-го заводу бронетранспортер поїде на передову. Реконструювати бойову машину допомогли вінницькі депутати, зібравши 30 тисяч гривень. Ці гроші пішли на придбання запчастин та комплектуючих. Має він і спеціальний засіб, що захищає екіпаж від протитанкових гранат. Що це за броня? Дізнаєтеся із наступного сюжету. Два тижні та 30 тисяч гривень – і бронетранспортер, якому понад три десятки років, як новенький. Та головне – ефективний у бою. Вмістити він ладен до 10 чоловік. Його швидкість – 60 кілометрів на годину, має два кулемети, може навіть плавати. Дана машина – це БТР-60ПБ, бронетранспортер, який предназначений для транспортування особового складу на полі бою, а також для вогневої підтримки з кулеметів, які встановлюються на башені установки, вони спарені. Ця модель БТРу трохи застаріла, кажуть військові. Втім, має дещо таке, чого бракує більш сучасній бронетехніці. Це спеціальна решітка. Вперше цю розробку застосували американці у війні у Перській затоці. Тепер вона на озброєнні наших військових. Ця броня захищає від протитанкової гранати, що рятує життя особового складу екіпажу. Захисна решітка, яка сьогодні є, принаймні, досить важливим в плані захисту від зброї кумулятивної, то тут проблема була вирішена, причому вирішена вона була спільно нашими фахівцями з фахівцями КБ «Мороза» міста Харкова. Реконструювати БТР було спільною ініціативою військових та міської ради. І на одній зустрічі з Сергієм Анатолійовичем ми поговорили, також він погодився допомогти нам відремонтувати ту техніку, яка в нас є, ну, яка потребує дійсно оновлення. Домовилися таким чином, що те, що стосується запчастин, там, комплектуючих, ми купляємо, а безпосередньо саму роботу роблять безкоштовно працівники підприємства. Гроші на запчастини зібрала група депутатів Вінницької міської ради. Депутати Вінницької міської ради допомагали, допомагають і будуть допомагати нашим військовим стільки, скільки потрібно. Влада каже, що готова профінансувати реконструкцію і інших бойових машин, що є на озброєнні. На закупівлю нової одиниці, яка коштує щонайменше 100 тисяч доларів, наразі грошей немає. Я їздила такого в армії. Вот. Только я не в этой, это ж в этой части я служил, в этой, ну в этой, да, только в Тернополе, они, мы стояли еще в Тернополе, но у нас там не было БТР, это мы в соседней части, то я ездил. Ну такой действительно, как газон. Відновлений БТР найближчим часом вирушить на навчання, після чого поїде в зону АТО. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».